Знамениті рожеві смужки різних відтінків і лише дві букви – VC – одразу впізнає кожна дівчинка. Жіночий бренд Victoria's Secret – це розкішна білизна, феєричні шоу і не моделі, а ангели на подіумі. Хто ж така Вікторія? І що за секрети вона приховує? Бренд Victoria's Secret був заснований наприкінці 70-х років минулого століття. І був цей бренд не для жінок, як ми звикли, а для чоловіків. Саме так, жіноча білизна для чоловіків. Справа у тому, що якось засновник бренду Рой Реймонд пішов купувати білизну у подарунок для своєї дружини. Рой просто розгубився в магазині з білизною. Нічого не зрозуміло, маленький вибір. І на додачу продавчині, які шарахаються тільки від його присутності у жіночому царстві. Таке розчарування Роя наштовхнуло на бізнес-ідею – відкрити магазин жіночої білизни для чоловіків. Ну, звичайно, магазин був і для жінок, але одним з основних завдань Роя було зробити магазин, в якому б чоловіки почувалися комфортно, а продавчині із легкістю допомагали їм підібрати білизну для їхніх дівчаток. Названий магазин не на честь дружини, як можна подумати, а на честь королеви Вікторії. Назва бренду дає привід пофантазувати, що ж одягала під свої сукні на перший погляд сувора і стримана королева. Тобто, які секрети мала. Перший магазин відкрили у 1977-му. Він був оздоблений у стилі вікторіанської епохи з величезним вибором білизни та, як Рой і мріяв, із привітними продавчинями. Згодом відкрилося ще 6 магазинів. Однак орієнтація на чоловіків виявилася не такою вже й прибутковою. Бізнес провалювався. І вже через 5 років, будучи на межі банкрутства, він продав Victoria's Secret мільйонеру Леслі Векснеру. Леслі дуже подобалася ідея бренду, однак він вирішив повністю переробити концепцію, розроблену Роєм. Спершу вони змістили клієнтоорієнтованість на жінок, переробили каталоги бренду, які були швидше схожі на журнали Playboy, та зробили магазини Victoria's Secret затишними, такими собі райськими закуточками для жінок. Саме Леслі зробив бренд таким, яким ми його знаємо. Рожевий колір всюди. Окрім білизни, почали випускати сексапільні піжами, купальники, парфуми та інші жіночі штучки. А потім з'явилися вони – янголи Victoria's Secret. Перше грандіозне шоу «Показ нижньої білизни» зробили саме Victoria's Secret у 1995 році. Топ-моделі, які так впевнено крокували у розкішній білизні подіумом, захопили багатьох жінок з усього світу. Всі марили про білизну Victoria's Secret. А вже через кілька років директор з маркетингу компанії Ed Razek вигадав називати моделей ангелами Victoria's Secret та на подіумі надягати їм крила. Розкішні жінки з ідеальними фігурами, у шикарній білизні, з бісиками в очах, але крилами ангела за спиною просто розірвали фешн-індустрію. Усі жінки світу жадали мати бодай щось у рожевенькому пакетику Victoria's Secret. Моделі мали за честь брати участь у модних показах бренду та мріяли отримати титул ангела. Всі ці рожево-ванільні ідеї, які ніс бренд, здавалися дуже привабливими, допоки одного разу ангели не заговорили. Іменити видання The New York Times випустило статтю розслідування із гучною назвою «Ангели у пеклі. Культура жінконенависництва у Victoria's Secret». Шок! Бренд, який буцімто був про любов до жінок, насправді їх ненавидів? А такі чарівні янголи насправді працювали у пекельних умовах із постійним моральним тиском і домаганнями й приниженнями? Ось такий він насправді секрет Вікторії. Ім'я бренду, яке будувалося кілька десятиліть, тріщало по швах. Щоправда, звинувачували у всіх гріхах директора з маркетингу Еда Разека, а власнику Леслі Векснеру не змогли пробачити мовчання. Однак почалися проблеми в компанії ще до статті The New York Times. Спочатку бренд звинувачували у культі якихось нелюдських параметрів їхніх моделей і в неприйнятті різних жінок за фігурою, походженням тощо. Victoria's Secret, аби хоч якось зменшити нападки, у нову рекламну кампанію запросили дівчат різної тілобудови, національностей і навіть трансгендера. Але такий хід не дуже врятував бренд.
У 2019 році Victoria's Secret скасували свій легендарний показ, який з 95-го року вони організовували подекуди й двічі на рік. А потім була стаття у лютому 2020-го, яка просто вбивала бренд на очах. Моделі, працівниці компанії всі одна за одною почали розповідати про домагання Разика. Ангели почали розповідати, як на них тиснули і змушували худнути, після чого багато хто набув значних проблем зі здоров'ям. За 12 годин до шоу деякі моделі нічого не їли і не пили. За кілька зайвих грамів їх принижували так, що деякі дівчата ледь не довели себе до анорексії. А починаючі моделі, які не приставали на непристойні позиції Разика, могли забути про свою кар'єру, адже вона просто знищувалась. Після шокуючої статті Еда Разика звільнили. Однак бренд ще досі не розуміє, як йому відмиватися від всього лайна, яке накоїв Ед. Окрім власного нищівного скандалу, бренд потрапив і в додаткові труднощі у вигляді пандемії та карантину. Власник Леслі Векснер подумає над продажем компанії, а менеджер над тим, як витягнути її з дна, на яке її відправив вже колишній працівник компанії.